ми можемо це все тривати вічно. Соня, дуже важко щось говорити після того, що ви зараз озвучили. Я думаю, що головна тема сьогоднішньої прес-конференції вже прозвучала. Рінату Леонідовичу буде дуже важко довести щось. Поза тим, я маю політичне запитання. Знаєте, що згідно української конституції чергові парламентські вибори мають відбутися в жовтні 23-го року, а чергові президентські навесні 24-го року. Однак, з огляду на поточні рейтинги «Слуги народу», очевидно, що монобільшості в Раді вона вже точно не матиме, і, скоріше за все, і більшості простої також утворити не зможе, потрібно будуть коаліційні домовленості. І, відповідно, є великий ризик отримати нелояльну до себе Верховну Раду, нелояльну до себе коаліцію і, відповідно, не дуже лояльний до себе уряд, що за півроку до президентських виборів, у разі, якщо ви вирішите приймати у них участь, може стати великою проблемою. Тому я хочу прямо спитати, чи будете ви, чи хтось із вашого політичного оточення, з вашої подачі ініціювати тим чи іншим способом, через Конституційний суд або якось інакше, зміну черговості парламентських і президентських виборів. Або, якщо ми говоримо про другий срок, альтернативний варіант – це дострокові президентські вибори. Ви знаєте, що вони можуть відбутися, якщо ви цього захочете. Чи є у вас таке бачення? Дякую. Дякую, Соня, за запитання. Давайте одразу щодо другого терміну. Я точно не вирішую це питання, ще раз говорю, вирішувати буде суспільство. Я не прийняв це рішення, це правда. Це рішення не буде пов'язане з форматом майбутньої коаліції. Це точно. Я не планую в собі голову таку складну стратегію. Це пов'язане буде з підтримкою особистості, моєї особистості народу України. І з виконанням, не маніпулятивними рейтингами. Вони є різні. Але ми точно будемо розуміти, я виходжу на вулицю і розумію, як до мене ставляться. Я виходжу, якщо нормально, люди за щось кажуть дякую, десь кажуть, є помилки. У мене є діалог, люди відкрито мені про це говорять, що вони мене підтримують. Тоді я буду думати, тоді тільки я буду думати йти на другий термін або не йти. І приймати це рішення точно буду з сім'єю. І у мене вже дорослі діти. І точно буду приймати рішення зі своїми дітьми, тому що вони всі страждають через мою професію. Це правда. Це правда. Це їх особисте життя. І вже донька у тому віці, коли їй потрібен простір, їй потрібна свобода, вона не хоче жити з охороною. Є багато викликів. Але перш за все Україна і суспільство, яке мене обирало. Тому обирати це рішення буду, якщо можна, пізніше. Друге. Є багато викликів, про які я сказав, я хочу закінчити і зробити. Зможу зробити? Молодець, подумаю. Не зможу, не дадуть мені. Або сам не зможу. Тоді навряд чи. Це друге. Третя історія щодо, ви сказали, щодо терміну. Перенесення місцями парламентських і президентських виборів. Я знаю про це питання. Є дійсно питання щодо тлумачення Конституції. Я вважаю, що депутати звернуться до Конституційного суду, якщо вони захочуть. Якщо вони захочуть, звернуться до Конституційного суду, і Конституційний суд повинен відповісти. Ну, я вважаю, що це правильне рішення. Чи якщо питання до Конституції, хто повинен відповідати? Це з цим пов'язано. Ну, а що ще ви запитали? Вибачте, будь ласка. Якщо ви ще не прийняли рішення щодо другого терміну, то тоді питання дострокових президентських, на які ви могли перемогти, я так розумію. А чому я повинен думати про дострокові президентські? Ну, якщо СН програє парламентські, якщо «Слуга народу» програє парламентські, або не набирає достатню кількість підтримки, то дуже складно буде потім готуватися до президентських, я про це говорила. Десь я не буду боротися за владу. Я борюся за Україну, якби пафосно це не звучало. А в цьому контексті я борюся просто за, чесно, за якісь важливі речі, які я можу зробити. Чому для мене важливо було там будувати дороги чи закінчити війну? Я дуже цього прагну. Я дуже цього хочу. Розумієте? Діджитал, наш напрямок, крутий. Я хочу все це закінчити. Ось і все. Для чого мені потрібна влада? Боже мій. Для того, щоб реалізувати всі ці цілі. Пане Юрію, так, і це буде останнє запитання, я попрошу в наступній групі приготуватися. Але, якщо ми говоримо якогось силового тиску на мене, щоб я раніше пішов, це вже інша історія, це виклик.
Це ви, якщо так буде, то ви побачите абсолютно зворотній ефект. Якщо так буде, якийсь сильний на мене, да. Якщо буде, всередині України чи ззовні? Я не хочу про це говорити. Тоді буде відповідь. Тоді я нікуди не піду. Тоді я буду боротися до останнього. Як це було перший раз, коли я пішов в президенти України. Я боровся тоді за людей, за себе, за амбіції, за можливості і боровся проти діючої влади. Ось що я робив. Ну, в принципі, відповідь зрозуміла. Дякую. Будь ласка. Дякую вам.